Я колись говорила, добре, що я веду вищу школу, тому що вчителів, ну я не знаю, що б я робила. Я не можу чути про ті факти, коли вчитель жорстокий до дітини, коли він ставить батькам, що треба зробити, сьогодні відсканувати дидактичні матеріали, розіслати електронною поштою, це декілька хвилин. Я взагалі не розумію тих вчителів, які говорять слово «надо». Розумієте, треба, вчитель повинен зробити батьків друзями. В цьому процесі. Тому, скільки б їм зарплату не підвищували, якщо хтось не любить дітей і не любить свою професію, свою роботу, він взагалі зайвий в цій школі. От підвищили професію, заробітну плату, да, сьогодні, ми всі це знаємо, молодий вчитель закінчує навчальний заклад, він отримує 356, плюс там за зошити, ще за щось, ну, можна набрати десь до 4 нарахування. Ну, це непогано для молодого фахівця, правильно, ми це розуміємо все. Принципово змінилось сьогодні. Ми направили лист, щоб відійти від лінійок. Було цікаве звернення. Лінійка була у скаутів, у піонерів, є в армії, ну, будь-який родовий військ, да? І в тюрмі. Ну, лінійки не це до. Лінійки на 1 вересня, да. Я говорю, до яких із цих груп належить державний навчальний заклад. До жодної з них не належить. Ми не громадська організація, правильно, ми не військовий підрозділ, щоб це говорити. Мені у відповідь говорили, а як тоді це робити? Дивіться, в Німеччині збирають скриньку, яку дитина сама робить, розфарбовує. В інших країнах тільки першокласників вітають або в актовій залі, або в класах, без оцього загалу. Кожну дитину називають по імені, і це саме головне, її вітають, що вона прийшла в школу. Багато цікавих традицій. Ми повинні всіх на лінійку. Тому, я думаю, отут тільки всередині щось змінить, починаючи з керівництва і закінчуючи кожним вчителем.